Їдемо, всіх вивозимо на ЖД вокзал. На ЖД вокзал максимально всі, хто можуть евакуюватись. Ірпінське КП. Юра, забираєш, так? Так, да, забираємо. Тоді ми до Шулявки веземо. Сигнал до Шулявки був? Так, да, сигнал до Шулявки везти. Окей, ви везли до Шулявки, ми до ЖД вокзалу. Ну, вже коли. Все, сідаємо.